закрити це питання з цими п***рами на найближчі 100 років. Матір, це можна? Та, звичайно. Пішли до 100 снарядів в день. Треба зараз дати вогню. А це буцефал наших хлопців. Він вбив вже багато снів. Автоматична наводка, заряджання не дуже важке, проте хотілося б, щоб людей було побільше на машині, на чатурах. Машина гарна, якщо чесно, вона машина гарна, потужна, невибаглива. Взагалі я задоволений машиною, як такою, як машиною, ну, як водій-механік. От. Не ламається, якщо чесно, такого. Якщо за нею нормально доглядати, то вона буде їздити і їздити без проблем. Нормальна, потужна, простенька, якщо чесно. Задоволений тої машиною. Машина потужна, надійна, прохідна. Знищує ворога регулярно. Подобається бусувальчик. Порівняння з радянською технікою. Та там не моторит. Я трошки мав справу з водниками, там просто був кошмар. Там места мало, там, ну, воно неудобне, воно, ну, не для людини зроблено. Там поворачується, ну, крайне, здається, тут мало місця, то гвоздики його в два рази менше. Хлопці дивились за кацею і кажуть, а тут вас жити можна. Так Саня і живе там уже. Ми так і живемо, так? Звісно. Тут може навіть при желанні лише спати почути. Працювати важко, особливо коли ти в наступі, це інша інтенсивність. Останні два тижні так точно це майже не спомогло, якщо так взяти середнє арифметичне по сну на добу, то там, в кращому випадку вийде години 3-4. Там. Бувають такі дні, де взагалі там 2-3 доби не спиш, там, можливо там, на хвилин 20 тебе вирубить, та, і це весь відпочинок. Всім важко, але всі викладаються по максимуму. Ну так, да, спати завжди охота, бо той день вночі працюємо. Ну якщо здоров'я дозволяє, значить нормально. За півтора місяці десь кожна гармата десь по 1000 снарядів вже вистрілила. До 100 снарядів в день, особливо під Бахом, там було і 80, тут було і 105. Звісно, встаєш фізично дуже сильно, благо все-таки машина вентилюється, є кондиціонери, є фільтра. То есть работать не так жарко, по крайней мере, как в советских аналогах, где ты просто, ну, вздыхаешь внутри. Мы розуміємо, що від нашої роботи залежить життя хлопців в піхоті. Тобто ми їх підтримка. І коли ми розуміємо, що треба зараз дати вогню для них, це надає сил, бо без нашої підтримки буде ще важче. Їм і так не солодко. Ми це усвідомлюємо, працюємо на грані наших можливостей, робимо все по максимуму, щоб їх підтримати, щоб все пройшло якомога краще. Арта відпрацювала чітко. Прям настільки влучно. Мені прямо сподобалося. Просто навалюємо без зупинки, бо треба працювати, треба вже, бляха, треба закінчити цю війну, закрити це питання з цими п***рами на найближчі 100 років, я думаю. Як бачите, 47-му навалює хуйні, навалює непогано. Кожного дня стараємось виносити як можна більше ворогів, знищувати техніку і будемо це робити надалі. Командир кнопку нажав, гармата навелась. Обично до цього вже снаряд на місці лежав. Тільки взяв шнурок, прицепив, стрільнув, все. І по новій, по кругу.